Мене звати Ярослав Мазур, я працюю в Team for UA з липня місяця на посаді Logistic Manager. Основні задачі мої входять це робота з транспортними компаніями України. Ну і відповідно всередині нашої компанії ми плануємо згідно потреб наших партнерів. Партнерами нашими являються благодійні організації з міста Херсон, Миколаїв, Одеса, Запоріжжя, Дніпро. Ну і відповідно є потреба з цих міст допомогти людям, які постраждали від російської агресії. І наша задача – це знайти потреби наших українських громадян, наших українців і потреби ці виконати. Мене звати Олександр, працюю у відділі логістики в команді Team for UA. Також займаємося дистриб'юцією та розповсюдженням наших продуктових наборів у важкодоступні міста України і місця. Ми розповсюджуємо нашу продукцію в такі області, як Херсонська, Миколаївська, Одеська, Запорізька, Дніпропетровська, Донецька область. Допомагаємо нашим партнерам якнайшвидше і найбезпечніше доставити нашу продукцію до людей, які потребують допомоги. До роботи в команді Team for UA я працював в сфері туризму, також займався організацією робочих поїздок за кордон. Мене звати Олена. Я народилася і жила в Донецьку до того, як почалась війна. Потім я була вимушена переїхати і ще раз переїхати після початку повномасштабного вторгнення. Зараз я знаходжусь в Умані, я знайшла чудове місце, де я можу себе реалізувати. Чудова команда і та справа, яка додає сил, тому що ми допомагаємо українцям. А саме тут я займаюся тим, що виробляю всі документи, які нам потрібні для роботи нашого складу, і декілька інших ще функцій. Мене звати Григорій, я з Харкова. У Харкові я працював велокур'єром до війни, навчався програмуванню. Коли почалася війна, я поїхав до Рівного, з Рівного я поїхав до Львова і був внутрішньо переміщеною особою. І у Львові я волонтерив із Християнською медичною асоціацією. У нас був склад, ми перебирали ліки, відправляли їх на схід. І там я познайомився з багатьма волонтерами, в тому числі з іноземцями. І так сталося, що я поїхав до Умані працювати на склад разом з Team for UA. І ми працюємо тут вже більше 2 місяців. І я сподіваюся, що ми робимо багато корисних речей для людей на сході України, на північі і на півдні, яким ми доставляємо їжу. Я сподіваюся, що ця війна закінчиться якомога скоріше. Моє найбільше зараз реалістичне сподівання, що ми будемо продовжувати займатися тим, чим ми займаємося зараз, допомагати українцям настільки довго, наскільки це буде потрібно. Там стойки немає. Привіт, мене звати Дімон, я місцевий із міста Умань. Мені випала нагода попрацювати менеджером на складі нашому. Раніше я мав певний досвід роботи на виробництвах, на
фірмах, які займалися міжнародним монтажоперевезенням, тому я маю можливість використати якийсь невеличкий досвід, отриманий до цього, і набути якийсь новий. Тому хочеться вірити, що наша участь у цьому проєкті сприятиме допомозі тим, хто цього потребує. В мої обов'язки на складі входить купа різних невеличких питань, які можуть виникати в ході процесу. Також я складаю графіки для працівників, слідкую за робочим процесом і намагаюсь вдосконалити систему, якщо ми бачимо якісь прогалини. Я був приємно здивований тим, який утворився колектив. Нам всім дуже комфортно один з одним. І є бажання продовжувати працювати і набирати обертів. Проте, якщо бути відвертим, хотілося б, аби це все пошвидше закінчилося і аби ніхто не потребував ніякої допомоги, аби всі жили в мирі, злагоді, достатку і якомога швидше забули про сучасні наші проблеми, створені нашим сусідом. Привіт, мене звати Віта. Я працюю в команді Team4UA. Робимо правильну справу в класній команді, намагаємося допомагати, надаємо такі харчові набори людям в містах, наближених до фронту, які потребують зараз на даний момент допомоги і харчів. В мої обов'язки входить контроль якості і кількості гуманітарної допомоги на складі. Я вірю в перемогу найшвидше і сподіваюся, що вона скоро наступить. І все буде Україна. And we have a volunteer from the USA. This is Brad. And all the way from America, we have Roy. New hats, humanitarians. So, we got some for everybody. Boom. Yeah. Some are flex, some are like this. Okay. Доброго дня, мене звати Євгеній. Я працюю координатором водіїв. До повномасштабного вторгнення я навчався в Уманському національному університеті садівництва на факультеті агрономія. Також їздив за кордон. Зараз працюю в Team4UA, координую водіїв. В мої обов'язки входить зв'язатися з водієм, вияснити, де він знаходиться, сказати, куди йому їхати і на коли в нього вигрузка. Все буде Україна. – 24 лютого почалися загарбницькі дії зі сторони Російської Федерації. Один день ми ще побули в Ірпені, а 25 лютого ми вимушено дуже швидко тікали в місто Умань, в те місто, в якому ми відчували, що знайдемо прихисток. У зв'язку з тим, що почалася війна, було дуже великий дефіцит з працею. Ніякої праці я не в змозі був знайти, тому що по моїй, так сказати, професії я займався отопленням і сантехнікою. А коли все почалося, це було взагалі не на часі. Тому в середині серпня мені дуже близький друг запропонував працю на складі. Якраз в ті дні я був в Ірпені, вирішував питання з квартирою, якої, до речі, вже нема. Дякую Російській Федерації за це, в кавичках, так би мовити. Ми працюємо наче злагоджено,
У нас дуже гарна команда. Я дуже вдячний команді Team4UA за те, що вона дала змогу в такий бентежний час допомагати людям і допомагати своїй сім'ї матеріально. Це дуже гарна команда, і я бажаю Team4UA тільки розвитку, брати нові вершини, допомагати ще більше людям, тому що найважливіше в теперішній час це залишатись людиною, допомагати ближнім, не забувати про те, що ми є люди, ми повинні жити і ми повинні допомагати тим, хто цього потребує найбільше. Мене звати Микола. До початку повномасштабного вторгнення Росії працював дизайнером. Потім півроку допомагав волонтерському штабі. Після знайомства з представниками компанії Team4UA вирішив працювати разом в команді з ними. Підтримуємо переселенців, людей з поряд з окупованими територіями. Радий бути в команді, яка підтримує, допомагає наш народ. Разом до перемоги! Мене звати Світлана. До війни я проживала за кордоном 8 років у різних країнах, в тому числі в Америці, в Іспанії, в Франції та в Англії. Останній час я проживала в Франції декілька років, і буквально за місяць до війни я повернулася в Україну, тому що просто хотіла побути в Україні, адже 8 років була за кордоном, ось зі Львову та в Львів. І коли я зрозуміла, що щось коїться, я вирішила залишитись, перевезти свою родину, тому що моя родина перебувала в Києві. І буквально за 2 дні до початку війни моя родина приїхала до мене у Львів. Ось, і вже 24 числа, коли ми зрозуміли, що почалось повномасштабне вторгнення Росії, то ми вирішили залишитись і допомагати. Ось, з самого початку ми просто з мамою 24 числа зібралися, пішли на Львівський вокзал і просто допомагали кому могли, готували їсти, роздавали їжу і так далі. Ось, це так почалась моя волонтерська робота в Україні. Я не хотіла виїжджати за кордон, моя родина також не хотіла виїжджати за кордон, тому що в нас було відчуття, що ми можемо тут більше допомогти, аніж там. Ось, а потім вже ми втягнулися в роботу, ми почали допомагати евакуювати людей з східної частини країни з часом. І після цього десь в квітні місяці я зустріла у Львові Жана Крістофа. Ще на той час в Україні не було благодійного фонду, який ми заснували. Ось, і я його зустріла, і ми почали спілкуватися про те, що ми можемо зробити, які ми можемо проекти зробити більші, тому що я побачила, що дуже велика проблема саме з провізією, з тим, щоб нагодувати людей, адже логістика дуже погана зараз на сході і на півдні країни через військові дії. Ось, і ми почали розробляти концепцію проєктів, які ми можемо робити, благодійних проєктів в країні. Після чого ми заснували фонд. Ось, почали працювати з різними партнерами, спілкуватися з ООН, щоб розпочати з ними партнерство, адже ми знали, що вони, в принципі, здатні привозити дуже велику кількість їжі, але вони не мали багато партнерів в Україні, тому що така ситуація в Україні, в принципі, на сході Європи сталася вперше, і вони так само були не готові до цього. Абсолютно, вони були не готові до того, що вони знали, що щось може статись, але вони були не готові до того, що буде настільки велике вторгнення з різних частин країни. Ось, тому для них це теж був такий трошки стрес, і вони шукали дуже швидко партнерів, які б могли розвозити їжу. І от тоді ми почали з ними спілкуватись і змогли заключити партнерство з ООН, щоб привозити на схід та південь країни їжу.
Жан і я займалися гуманітарною допомогою. Він з Польщі, ще до того, як був заснований фонд, він займався привезенням гуманітарної допомоги з Польщі, тому що в нього дуже багато там знайомих компаній, Ашан і так далі. Він почав всім друзям дзвонити і просто просити там, дайте нам 100 кг цього, 100 кг цього, будь ласка, і так далі. От, і з цього, в принципі, все почалось. Тобто це не почалося якось як дуже організовано. Ми просто почали привозити великі там фури, що могли знайти десь в Німеччині, Франції, хто нам що міг дати, великі фури. І от за час до моменту, як ми заснували фонд офіційно в Україні, ми змогли нагодувати більше 100 тисяч людей в Україні. Вже після того, як ми заснували фонд, зараз наразі наш підрахунок 180 тисяч людей. Тобто все разом це близько 300 тисяч людей, які ми змогли нагодувати наразі. На майбутнє ще більше плани. Я Куртін, я жив у Північній Америці, Азії, Африці, Європі. Працював у різних сферах, а зараз маю можливість використати свій досвід роботи у логістиці тут, в Україні. Сьогодні прекрасний сонячний день. Я дуже радий бути частиною цієї команди. Мене звати Жан, і останні 20 років я мав справи із штучним інтелектом і приймав участь у стартапах в різних країнах світу. Від початку війни в Україні я приїхав допомагати українцям. Ідея заснування Team4UA на початку війни виникла тоді, коли ми допомагали українцям евакуйовуватися і рятувати своє життя від війни. І дуже швидко це переросло у велику організацію, так як потреби в допомозі стрімко зростали. Зараз Team4UA займається різними видами допомоги – від відновлення інфраструктури до забезпечення українців необхідною продовольчою допомогою і підтримки тих, хто постраждав від війни. Я був волонтером в різних логістичних групах між Польщею і Україною. Я допомагав знайти гуманітарну допомогу, водіїв, які можуть її доставити, гроші на пальне, і я налагодив зв'язки з кількома організаціями, одними з яких були Team4UA. Я допомагав їм доставляти гуманітарну допомогу з Польщі до України і пізніше познайомився з представниками їхньої команди. Ми порадилися і вирішили відкрити свій склад в центрі України. Їм був потрібен хтось, хто зміг би запустити процес роботи складу, тож я запропонував свою допомогу. Від кінця лютого поточного року і до початку роботи складу в Умані ми доставили біля 6 тонн гуманітарної допомоги в Україну. А зараз ми доставляємо біля 2000 тонн за місяць. В середньому ми доставляємо біля 15-17 кілограм їжі на одну людину, і ми вже допомогли більш ніж 5000 українців від початку повномасштабного вторгнення. І міста, в які ми доставляємо їжу, знаходяться в різних регіонах країни – від Закарпаття до Донецька, від Сум до Одеси, загалом по всій Україні. У нас класна команда, і успіх організації у виконанні задач не залежить від когось одного. Робочий процес відбувається успішно завдяки злагодженості всієї команди. Разом зі мною працюють чудові люди, такі як Куртін і решта працівників, завдяки яким наша організація така унікальна. Ми залучаємо до процесу як українців, так і іноземців. І це лише сприяє ще більшому заохоченню бачити те, як люди допомагають своїй країні. Тому робоча етика дуже вражає. Я жив у багатьох країнах світу, і тут все по-іншому. Люди дійсно роблять свою роботу відмінно, вони молодці, і це лише початок. Слава Україні! І з днем народження, якщо сьогодні твій день народження.